питання, яке я виношу у нас сесію Луцької міської ради про створення комунального закладу Центру національно-патріотичного виховання дітей та молоді в місті Луцьку, що передбачено прийнятою програмою минулорічною про програму національно-патріотичного виховання. От річниця КРУТ. Громадські організації, вони, їхні заклади, наприклад, вони оголошують там річниця КРУТ, збір там-то, там-то, проходимо, самоскип, находа, там зікхаль, не зікхаль. Центр, наприклад, мав би розробити методичні рекомендації для викладачів, там, наприклад, всіх шкіл, коледжів, про те, що там таке-то, таке-то, які фільми можна показати, і зробити підбірку, наприклад, в Києві, випускаються якісь нові фільми, нові фотографії, щоб викладачі не самі шукали, наприклад, дати їм випустити якусь брошурку, роздати кожному школярі, тобто більш така методична робота. Ну і так, піти на центр, щоб центр не має дублювати заходи організації, але паралельно якби працювати дотично. Є документи, просто їх треба взяти те, що нам виокремити, те, що нам необхідно, і запровадити в Луцьку. Чим повинен займатися? Ну, звичайно, в першу чергу це посилення патріотичного виховання через організацію та участь в різних заходах. Другий напрям. Історико-краєзнавча робота. Та тут не полена ора роботи. Брати, працювати. Тут громадські організації мають величезний досвід. Спільно сідати, обговорювати, а що, а як. Інший важливий напрям – військове виховання. Бо чи ти говорити, що є захист вітчизни? Так, є в школах. Але я впевнена, що 50% юнаків, як мінімум, скажуть, а нам мало цього навчання, ми хочемо більше. Насправді роботи в центрі буде дуже багато. Ось ми проводили, конкретний приклад, проводили по школах базову тактичну підготовку у школах міста Луцька. Ми побачили, що дуже велика кількість як вчителів захисту вітчизни, так і вся ця галузь повністю не вміється викладати. Тобто вони викладають по якихось зразках радянської армії, дуже давні, заставляють дітей бігати з противогазами на голові і так далі. Ну, те, що абсолютно, це образно, так, те, що абсолютно не відповідає сучасним якимось запитам війни і того, як це має відбуватися. Те ж саме в ідеологічній складові. Тут навіть не треба якихось робити дискусії, не треба пустослівства, потрібно просто сісти, проконкретизувати і почати роботу, на мою думку.